Через погрози та залякування до шпиталю потрапила відома дніпропетровська активістка. Борчиня проти засилля мафів Лілія Бугачова на лікарняному ліжку через нервовий зрив. За активну позицію у боротьбі з незаконною торгівлею горе-підприємці почали переслідувати жінку. Невідомі залякували її у соцмережах, а після влаштовували агресивні зустрічі на вулицях. Наразі жінка не може навіть ходити, але морально готова повернутися до справ. У лікарні активістку із квітами навідали офіційні борці з незаконними кіосками Руслан Мороз і Олександр Каховський. Він є новим керівником департаменту споживчого ринку. Та побажали скорішого одужання. Запевнили, наодинці з проблемою Лілія не залишиться, а боротьба із незаконною торгівлею у Дніпропетровську триватиме. Со слов Лилии, были звонки, ну и часть записей звонков даже выложена в интернет, она и с предложениями финансирования определенных там действий. Было и непосредственно есть определенные угрозы с предложением не заниматься этим. Они себя позиционируют как группа, представляющая предпринимателей, занимающихся торговлей на Новокрымской, и отстаивающая, по их словам, их права на торговлю. Открытый конфликт был вот под горисполкомом, когда я пыталась им рассказать о том, что все-таки есть законодательные моменты. Молодые люди достаточно откровенно хамили, практически лезли в драку. На Янгеля женщина, которая там стояла рядом со мной, позволила себе сказать, что да, мы угрожали, а что теперь? Что вы сделаете? Будет обращение в суд, будут соблюдаться вся процедура необходимая.